Заказник «Соколині гори» над Случем знову у центрі уваги. Услід за селянами Губкова на захист своєї землі стали сусіди в Сосновому. Дві сотні жителів зібралися висловити своє ставлення до будівництва гідроелектростанції. Оце дивіться, від Губкова, де буде ГЕС, і аж до того русла, де Смородінка наша впадає. То після Смородінки, аж там, де вона впаде, трошки получиться річка, ну а наша Соснівка? Цього літа у нас не було в колодязях води, а то взагалі не буде. Гребля поверне воду в сільські криниці і завадить перетворенню Надслушанської Швейцарії у болото. Це аргументи тих, хто таки відстоює будівництво ГЕС. Може, ми піднімемо грунтові води, але ми будемо мати річку, будемо мати воду. Якщо раніше річка існувала за рахунок 70% грунтових вод, а 30% атмосферних, то зараз в зв'язку з меліорацією все помінялося. Меліорація – це ще один доказ того, що в природу втішуватися не треба. Бойкот будівництву греблі у Соколиних горах оголосили не лише місцеві. За них рівненські туристи, які облюбували Случ. Тут ні риби не буде, ні річки, ні купання. Є ще друга проблема. Починає страшно рости зілля. І річка стане зелена. Отак, як буває після хріників там. Ви цього хочете? Ви цього хочете? А тепер вам рішати. Зрештою, більшість селян голосують проти ГЕС на Случі. Резолюція екологів – будувати у цьому краї споруди такого штибу – це злочин. Ставимо на вагу економіку і екологію. Що будемо мати з міні-ГЕС? 800 кВт в самий-самий повноводний період електроенергії. Це на 200 хат всього-навсього. Зимою, коли падає рівень і все остальне, це 200-300 кВт. Скільки? Що воно дасть? Що дасть далі? Підняття води на 3 метри і 10 кілометрів затоплення вдоль. Оте водосховище можете поїхати подивитися на Басівку рівне, зелений. Можете поїхати в Хрінники подивитися, зелений. Хочете мати зелене поле і зелене плесо? Це все ваше. Між тим, висновки екологів, яких залучили в якості експертів ініціатори будівництва, вказують на протилежне. Представники енергетичної компанії запрошення на схід громади проігнорували. У тому, що чинять в рамках закону і мають згоду у трьох селах, запевняли на попередніх слуханнях у Губкові. Нас зобов'язали пройти слухання по трьом сільським радам. Тепер нас, можливо, хтось хоче звинуватити, що десь не був неправильно складений протокол чи ще щось. Розумієте, насправді ми на це не впливали. Селяни цим запевненням не ймуть віри, поза як вже колишній соснівський сільський голова громадських активістів повідомив, що жодних слухань з цього приводу не було і на сесії питання будівництва ГЕС не розглядали. Відтак, нинішній схід громади можна вважати першими слуханнями у Соснівці на цю тему. Валентина Гордич, Валентина Романюк, інформаційна програма «День».